Від ранку біля приміщення Хмельницької філії Суспільного людно. Бажаючи вакцинуватися, займали чергу за 2 години до відкриття центру, розповів начальник управління охорони здоров'я міської ради Борис Ткач. Подружжя Галина та Іван Кошельник кажуть, прийшли на вакцинацію від коронавірусу добровільно. COVID-19 у них перехворіла вся сім'я. Дуже перехворіла дочка, і ми вже дивилися на цю хворобу, ми пережили це все. Вийшла вона, можна сказати, з того світу. І ми вже оце все пережили, і тепер самі, і всім людям кажу, вакцинуйтеся. Маргарита Новченкова на ковід не хворіла, але прийшла на вакцинацію. Почула інформацію, вихідний день, маю час. Тому і пішла сюди в вихідний день. Вакцину зберігають при необхідній температурі у спеціальному холодильнику. Перед тим, як отримати першу дозу вакцини «Коновак», бажаючих імунізуватися обстежують. Якщо немає протипоказів, людина може вакцинуватися. Після того, як людина отримала щеплення, їй рекомендують 30 хвилин зачекати у центрі, щоб пересвідчитися, чи особа добре себе почуває. У центрі вакцинації, що в приміщенні Хмельницької філії Суспільного, працюють 6 мобільних бригад із 2 центрів первинної медико-санітарної допомоги, розповідає медичний директор центру ПМСД номер 2 Світлана Оленкевич. Це вакцина «Коронавак», виробник «Сіновак», Китай. Однодозна вакцина. Ми сьогодні маємо з собою на наш центр на 3 мобільних бригади вакцинальних 600 доз вакцини. Була достатньо велика черга, в основному це мешканці нашого міста. Ми починаємо, сьогодні перший день, тому можливо, саме початок трошки був важкуватий, тому що люди боялися, переживали, що їм не вистачить вакцини або не вистачить часу вакцинуватися. Наразі процес вже стабілізувався. Ви бачите, ми працюємо в дуже гарному режимі, спокійно. Це перший у Хмельницькому та один із 2 центрів вакцинації в області, де проводять щеплення у вихідні дні, розповідає начальник управління охорони здоров'я міської ради Борис Ткач. Перевага в тому, що тут можуть вакцинуватися всі бажаючі, ну крім дітей до 18 років, всі бажаючі, незалежно від їхніх категорій, віку, можуть при відсутності протипоказів, вони можуть пройти щеплення. Це одна перевага. Друга перевага, чому на вихідні? Тому що, по-перше, люди не всі в будні готові вакцинуватися, вони десь на роботі, вони зайняті чимось іншим, вихідні вони більш вільніші. І наші бригади вакцинальні, вони так само в будні, вони зайняті на вакцинації, ревакцинації вже тих, хто був вакцинований перший раз. За словами Ірини Кондратюк, після завершення першої вакцинації медичні працівники нагадують людям, 10 липня вони мають звернутися до центру вакцинації, аби отримати другу дозу. Далі необхідно звернутися до свого сімейного лікаря за отриманням сертифікату про проведення щеплення. Працюватиме центр вакцинації на вихідні з 9 до 16, каже Борис Ткач. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.